У Дніпрі на проспекті Яворницького біля торгового центру «Лотос» проводять заміну пошкодженого тротуару. Роботи ведуть працівники КП «Благоустрій» і управління контролю за благоустроєм міста. За рахунок власних ресурсів, без залучення бюджетних грошей. Принаймні так, пояснюють журналістам і пишуть на офіційних сторінках у соцмережах. Посадовці пояснюють, роботи проводять за рахунок надходжень від підприємців, які використовують об'єкти благоустрою за нецільовим призначенням. Відновити тротуарне покриття проспекту планують до кінця літа. Роботи будуть по всьому проспекту длитися до кінця сезону, тобто до осені. По конкретним участкам ми ставимо нашим підрядчикам максимально короткий строк виконання, тобто по кожному участку неділя, максимум 10 днів будуть длитися роботи. Після цього роботи переходять на наступні участки.